Весна і літо – найпекельніші сезони для алергіків. Приблизно 10-30% населення світу страждає від алергічних реакцій. І щороку кількість таких осіб зростає. Сезонна алергія – це реакція імунної системи людини на подразники навколишнього світу, що у певний час року вступають у контакт з його організмом. Коли рослини починають цвісти, у них виділяється пилок. В період опилення виникають у людей сезонні алергії, полінози так звані, тому що сам пилок він осідає на слизову носа, на слизову рота, очей, і він подразнює як саму слизову, тобто він руйнує бар'єри слизової, і також викликає імунну реакцію зі сторони нашого імунітету, в зв'язку з чим виникає активне запалення. Найпоширенішими симптомами сезонної алергії є чхання, свербіння очей, кашель, задуха. Подразниками алергії весною та влітку є зазвичай пилкова рослинність. Рослин, які виділяють алергенний пилок, дуже багато. Це і дуб, це і береза, це і полин може виділяти ці пилки, це і липа, і амброзія, і соняшник, дуже багато. Тобто, залежно від сезону, є свої рослини, які починають квітнути і викликають алергічні реакції. Кременчужани також потерпають від сезонної алергії, але методика лікування у кожного своя. Зараз почнеться амброзія, то люди будуть страждати і дуже страждають по цьому поводу. Ну, когда цветет что-то, амброзия или что-то, стараюсь я виривати її або не прикасатися до неї. Лечусь, займаюся бігом, спортом. Це найкраще лікарство від всіх болезней. Чешеться ніс, очі, горло першить. Приходиться закапувати і ніс, і очі, і горло пити, там препарати, цитрин, це вже не допомагає. Ну, різні препарати п'ю, в залежності від того, що чешеться. Інколи лице покривається коржем. Я вже знаю, якщо в мене лице чешеться, пече, значить мені треба помазати кремом. Якщо у мене першить в горлі чи очі чешеться, я закапую спеціальними каплями. Сама себе підлікувала і знову вперед. Лікування алергії призначається лікарем. Терапія сезонної алергії, завдання якої полягає в зниженні яскравості симптомів та захисту внутрішніх органів, залежить від періоду її прояву, етапу захворювання, індивідуальної специфіки організму хворого. Після того, як повертаєшся із прогулянки з вулиці, треба змінювати одяг, в якому ти знаходишся. Бажано прийняти душ після того, як повернувся із прогулянки. Потім бажано не гуляти в вітряну погоду, після грози, коли озон появляється у повітрі, тому що це провокує посилення відділення пилка від квітки. Піклуйтесь про своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Не займайтесь самолікуванням, адже це може призвести до погіршення вашого самопочуття. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.